Фрагмент за фрагментом кольорові камінчики складаються у величезне панно. Воно прикрашає фасад будівлі Запорізького головпоштамту, що був відкритий у 1967 році. Тут немає комуністичних знаків, але у зображенні легко вгадується радянська епоха. Там нет ні профіля. Там немає ні профілю Леніна, Сталіна, серпа, молота або якихось радянських символів. Там символ нашого міста Дніпро ГЕС. Людина, яка немов Атлант, я б так сказав, перегороджує реблею Дніпро. Це частина нашої історії. По всій території Радянського Союзу ще на стадії проєктування новобудов до них додавали настінні зображення. Сайт Soviet Mosaics in Ukraine зібрав колекцію фотосвітлин будівель зі всієї України, що прикрашені мозаїчними композиціями. Фото на сайті поділені за геолокацією. Це дає можливість порівняти тематику творів у різних регіонах. Регіоналізм – це прояв певних місцевих тенденцій, місцевих народної культури, якогось фольклору, національних традицій в мистецтво модернізму, яке в принципі мало бути таким інтернаціональним, узагальненим. Настінні зображення використовували як монументальну пропаганду, щоб показати велич СРСР та його населення. Авторство переважної більшості таких панно невідоме. Зокрема, через це вони не можуть бути визнані мистецькими пам'ятками, тож їх нерідко демонтують. Цікаво, що наші творчі сучасники знаходять натхнення у таких арт-об'єктах. Тату-майстер Коля Кольщик створив серію татуювань за мотивами старих мозаїк, а фотограф Євген Нікіфоров публікує знімки панно у соцмережі Instagram. Тож мозаїки можна вважати пережитком соціалістичної епохи, а можна дивитися на них як на витвори мистецтва.